дівчата, сьогодні я знімаю відео про одній грі покемони чи як там. Так, ось є ця гра. Покемон. З кіркою Майнкрафта. Ліпше на тут. Якщо що, я її вже давно не грав. Так, ким мені бути? Тим. Тож мені. О, на Леона похоже. Може буду простим? Ліпше простим. Кого вибрати з тих всіх? Я хочу того червоного. Так. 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 Рюкзак нажимаем, на то нажимаем. Да я вже тут знаю, я на силу дам. Ок. Все, нажал. Де він є у мене тут? О, во він. О! Поб'ємось проти когось сам. Єбой, я виграю. Ебой. Єбой. Мені не треба. Оп. У мене вже 3 тих. Так, плюс 1 зірка. Ок. Ні, плюс 2 зірки. Стоп, за скільки його можна прокачати? 3, блін. 50 монет. 60 монет. 75 монет. Понятно. О, ні, такого мені не нужно. Буду дивитися за тими, що потрібні мені. Прикольно, але ні. Дивись, помало падає тут. Якщо то для когось може бути тут не файна гра, а для мене така сподобалась. Тут покемони дуже класні. Я колись як грав, то ви б бачили, які в мене покемони були. Ті покемони капець, які файні були. Блін, та мені треба велетенського знайти. Або хоча б того, що мені потрібно. Тут хтось є. Що, навіть тут нема? Нема. Що, нема?
Ай, проти когось поб'юсь. А, то ближник. Не дальник. Не можу вийти. Мені він не потрібен. Не потрібен. Ні, не потрібен. Плюс 45 монет, 2 зірки. Все, я прокачую його. Чи може ще не прокачувати? Закон з будь-якого пристрою. Подарунок до 30 тисяч гривень кожному. Так, слава богу, рекламу пропустив. Хоп, давай ще. Ай. Та ну на. На. Та блін. На. Зараз програю. Та ну. Та ну на. О, все, йому капець. Або мені. Що знов? Ну. Та ну на. Давай. Давай. Нарешті. Ой. О! 45 монет. Понятно. Так. Хто де? Там хтось на горі був. Що мені привиділось? Немає привиділось. Немає. Все-таки не привиділось, але він зник. Тут таке є. То мій. О, вот його мені потрібен. То його. Він дуже гарний, якщо чесно. Так, давай. Я прокачую його силу. Давай. Все, давай. Все, валом. Давай. Хоп. По моїй тактиці. Ой. Та ну куда? Давай. Маємо виграти. Давай. Давай, ми маємо виграти. Опана. Ну. Давай. Єбо. Все, я маю його получити. Він мега крутой. Все нафиг. Получили. И все, и мне нема. Все, давай, ок. Ну, знову реклама срана. І що за реклама? Я вроді бачу її. Його ще й не треба прокачувати.
Він максимального рівня. Так, 90 монет. Берем ліпше отут. Все, є бой. Ой, чекай. Все, він мій новий. Давай, мені пофіг про такого битися. Навіть поб'юсь проти отої мавпицькі срамні. Мампа, що ти за мандлила? Може ти мандлила нафіг? Мандлила, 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 мандлила. Мандлила, мандлила, мандлила. Все, я виграв, я виграв, я виграв. Я виграв, я виграв, я виграв. Ой-ой-ой-ой. Я ж програю бацу. На-на-на-на-на. На-на-на, мони-мане, мони-мане-мане. И бой, убил. Мне этого чудика не надо. Оп, солик, 5 монет, 60 монет, нифига не вестится. Оп, зайчик маленький. На мне идти против Криса не бьюсь. О, а против Мандлера бьюсь. Давай, Мандлелоцкий, подлелоцкий. Подлелоцкий, давай. Сюда, бацький валик. Навіть хоч підходить. А, я вольний. А чого ти не підходиш? От і піконосно. Піканос, вали, тримай хвилю, піканосик. Та ну. Піканосик. На, піканос. Чо, на. На. Пиканосик. Пиканос, лови лосару. І бой. Мені не треба того піканоса. Тара тупа. Щось нове. Слава Богу, прокачувати хоч би можна. О! Той його чувак дуже файний. Той динозаврик. Динозаврик, я проти тебя бьюсь. Понятно. Бац, ты сразу атакует. Так, будем по новой тактике делать. Новая тактика, просто заласмалю. Я сказал, заласмалю, пум. Бум. Чики-бум, нати пумба-пум. Закаласматю, скоро я не близнік. Закаласматю, полетай останній раз, поки дозволяю. Закаласматю, куди я впав? Закаласматю. На. Лови хвилю.
Це не мій раз. Все, мені його надо. То динозаврик хороший, да. Хороший, я знаю его. Я знаю его как своих 5 пальцев. Не, скоріше у того зараз як 5 пальців, а то ні. 5 тих це. Ок. Скільки я беру? Одне беля. Збираємо ще 2. Щоб прокачати того на максимум. Там більше хп зроблю. Так. Де хто є? О! Зараз те заколосмату, понятно. Зараз мой супермен те заколос... Халасу, все я посол. Але пішов колосматит. Пумби-тумба. Скипака-пумба, тумби-тумба. Мені його не потрібно. Не потрібно. І саме блін. Я заскачувала. А ну давай. Попробую скачати. Може скачає, може ні. В мене так місця мало. $336 мегабайт, все, пішло нафіг. Пішло нафіг, понятно, нафіг. Так, все, Кацкарила. Хочешь побить пред меня? Кацкарила я, Кацкарила я. Кацкарила я, Кацкарила я. Побьюсь, но я лазу пиндуля. Сюля, валу, висіля. У кульпатах висіли, висіли, у карпатах висіли, автоінаки, коло шмати батьки. А воно ухиляється нафіг. Це то ігроки грають, чи що? Ні, то не ігроки. Все, Лада Приора. Лада Приора.
Ла-ла. Лада Приора. О, бляха, як пощастило. Рівно. Прям рівно. Так, давай, Лада Приора, яким ти станеш? Прикольний. Так, він такий. Лада Приора. Лада, Widow. Лада Приора. Лада, Widow. Лада Приора. Лада, Widow. Лада Приора. А ну, який він в мене так. Хоп! Пінгвін, пінгвін, пацкай. Блін. А ну, за відео 2. Що, можна? Хоч би можна. Аллилуйя, братан, аллилуйя, братан. Все, видео посмотрел, давайте мне потеру. Твитульки, ту нафиг. Не, блин, ну я хочу заискаться. Лада Приора. Лада. Аж 3 штуки баксов. Все, паслина. И я летаю. Паслина. Так, я більше урон даю. О, это пе! Нечестно. На. Да ну на. Ну. Давай, Дамас. Ай, ебой. Динозаврик трохи тупой. Лада Приора. Лада, Widow. Лада Приора. Лада... Тобі то не вистачає на ті пубух. А, то він пердить. Не, мені такого не надо. Лада Приора. Лада, Widow. Лада Приора. Лада, Widow. О, піпець. Оп! Там мавпочка, мені ту мавпу потрібно. Мені мавпа потрібна, того мавпочка. Подсікай вуйку. Стоп, та мавпа прокацана. О, це ліпсе. Прокацана мавпочка. Скай хвилину. Але я проти неї поб'юсь отим во. Ладу, Widow, Лада Приора. Ладу, Widow, Лада Приора. Ладу, Widow, Лада Приора. Наті! На. Якщо вона прокачана до максималки, то просто жесть. Там мавпа ближнік ще й вроді. На. Да ну. На, понятно. Та ну. Я що програю такі мавпці? Що таке? Я її не получив! Дебилот сланый. Я не получил мавпочку. Писюн нафиг. Я вылетаю свои слова назад. Пипец. Ну, вот так. О! Пипец.
Ой, не, пішов нафіг. Та ну. Лада Приора. Лада Приора. О, дебил. Пошел через воду, будете порода. Будете файна погода. Погода. Паркебода. Все, я тебе мусу. Ти дуже сильний. І, по-моєму, максимальний. Лада Приора. Лада, we go. Лада Приора. Все, я злазу його б'ю. Тут п'ято! Так, фігня. Чорний світ. Ого, прикольно. Все, я пугали вести. Понятно. О, що там є? Суму на максимального рівня. Ей! Стоп. Ні, не максимального рівня. Стоп, максимального вроді. Лада Приора. Лада Приора. Лада Приора. Лада Приора. Lado, Vigo, Lada Priora. Lado, Vigo, Lada Priora. Lado, Vigo, Lada Priora.